Сьогодні до Львова на лікування привезли пораненого на військових навчаннях нашого колегу телеоператора з Кривого Рогу В'ячеслава Волка. Близько 3 годин борт санавіації разом з анестезіологом доправляли хворого з Дніпра. За словами дружини, у Львівському військово-медичному госпіталі пораненому проведуть першу операцію з видалення осколків з хребта. Оскільки чоловікові потрібна подальша реабілітація, жінка просить допомоги у небайдужих. Нагадаю, В'ячеслав Волк постраждав ще 6 липня під час навчань з територіальної оборони. За даними військових, його підстрелив з пістолета волонтер-інструктор, коли демонстрував журналістам, як затримують порушників. Олік, давай каталочку. Ти зразу на неї зверху. Ні, не розвертай, ми вже не розвернемося тут самі. Давай.